Шкода Octavia Tour 1.9 TDI. Хочу поділитися причиною поломки, яка в мене сталася. Коротше, їхав, перестала машина їхати і так, почала дергатися. Зупинився, звук чую, лишній такий тутух з кришки клапанів. Коротше, зняв кришку клапанів, пробило гідрокомпенсатор цією шийкою. І, коротше, повредило шийку. Треба було перекрутити і показати. І тепер прийдеться міняти. Ну, це в Шкоді 1.9, це їхня болячка. Оце така.